Будька. Валентина Тимофеевна. Доверенность была в прошлом заседании, я ей подавала, она маме. Я обращаюсь за единством Донбасса, что так что вы решите, да? Вы не знаете, что... ПВМ на двух закинчили, да? Ну, только что закинчили. Будут питания, еще бы тоже не было. Так, це передала Валентина Тимофеевна. Так, вы сядете. Це підтверджує поставку. Копії ви не робили, ми треба справу? Перепрошую. Копії матеріалу справи не робили? Ні. Вона сказала, що вже там звіт у неї пройдений, можна піти. Залучити до матеріалу справи? Так. Просто всі ці суми потрібно підрахувати. Це вона рахувала, і вони повинні повністю відповідати довго. Даних наданих накладних, які надані в оригіналі, місяця прізвища, Коваленко. Це кладовщик. Це кладовщик імені. Ну, якісь Парфенова. Ну, це різні, там у нас як 8 кладовщиків було. Ну, повноваження. Ми визнаємо, це всі дійсно люди, які є і в списках. Вайчера. Деркач, Ільченко, Ільчкова. Дані визначали, що вони мають право отримувати даний товар. Справа в тому, що тут є печатка Міка, а далі немає печатки Міка. Якийсь внутрішній приказ. Це її накладні копії, так? У мене, у моїх копій. Вона відгружала кому? Міку. У нас 850 чоловік працювало. Є відповідні кладовщики, які згідно штатного розкладу були. Отримання повинно бути спочатку від підприємства. Таке ж питання, як і по Криворіж газу. Чому саме та особа приймала виконання робіт? В даному випадку у мене питання, хто такі кладовщики? Ваша честь, я можу завірити, я визнаю ці борги повністю, товар заходив, печатка у мене зараз є. У мене підшито в Міки, то все вірно, а у неї, знаєте, як поп, у них підписи. Я все розумію, це бухгалтерський документ. Я можу підтвердити, ваша честь.
Зараз у мене є печатка, я можу переподписати. Ваша сім'я, дивіться, вона фізична особа підприємець. У них немає таких вимог до бухгалтерії, як у нас у юридичних осіб підприємців. Вони єдиного. Вони, добре, що вона зберегла ці, але вона могла навіть і не складати ці накладки. Тоді б не було б кредиторських урмах. Я розумію. Але дивіться, це її варіанти. Про те, що прийняли, ми можемо виправити цей недолік для того, щоб не виникало ні в кого сумніву. На той момент директором була Меркулова. Печатка є, підпис її був закон, і вона може підтвердити зараз на протязі 8 хвилин всі ці накладні. Я думаю, що принцип справедливості ми не порушимо. Людина. Я так розумію, копії накладних це копія. Це копія. Ну це її. Це її. Оригінали накладних містяться у ваших. Ні, ну у нас же ж два екземпляри. Один у мене, один у неї. Да. Привозять накладну, нам дають перший примірник, ми їм залишаємо другий примірник. Так? Так. Значить, якщо перевізник є, то третій примірник, ну товаротранспортний. Значить, в даному випадку це її накладні. Значить, я згоден, що якщо нам аргументувати зараз, якби я заперечував, то я міг би посилатися на таку обставину. Але враховуючи принцип справедливості і добропорядності у торговому повороті, я прошу, значить, надати можливість директору, вона на той момент є директором, була, засвідчити все свої підписи і свої початки. Будь ласка, ми що, отримувалися? Так. Да. Зараз? Підписуйся. Чи може я роздобуть кого-то? Не, не спіши робити, що тобі сказали. А ми заяву в прокуратуру, що ви там. Сьогодні підписуєте документи, які додовані. Пане Агафон, ви працюєте і на сепаратистів, і на дівчинок. Я працюю на всіх, хто вкладає за мене. Ну давайте не будемо ображати. Ну так, а що? Кожен, ніхто не знає, де дівся Поп Петренко, да? Ніхто не знає. Кіровоградській області. Да. Я печатаю, завіряю підпис своїх співробітників. Не треба я зарахував, хай він заплатить. Ваша честь, я печатаю і затверджую підпис своїх співробітників. Експертиза покаже, коли. Слушай, Агафонов. Пристануть. Я свої експертизи переживаю. Так завірте її керівник газу. Іван представник юридичної особи. Бо мені дуже подобається, що вони обладнання підтвердили те, що ми бачили на каналі. Злочинна група. Мені дуже подобається. Це адвокат, но... Я готова підтвердити. Названо адвокат, але з Лукашуком. Разом на пів мільйона попався. Доведете Наталю Олеговичу. А на шосте число я подали ще докази, що він брав хабарі за здачі в сільськогосподарській техніці. Займається, приймається чи залучається до матеріалу справи. А здобутька US. Юрій Сергійович. До запису присутності 23. І пиши кругом. Подпис поставив. Ви ж були проти відео. Петренко ж я так само писала. Меркулова, не зрікайся. Те, що Петренко треба сказати. Так. Договор комісії написав, що це. Під столом до сих пор сидить. Миколова. Не ти мені говорила, що Петренко такий добропорядний. Русішка. А воно арбітражному керуючому зарплату не платить. Шановні представники, я попереджав, що ви слово судове засідання. Перемовити. Вибачайте, я вибачився.
ви надали податкові накладні. Також частина. Він мені пояснив, що бухгалтер прихворіла, він зайшов в кабінет, вибрав тільки те, що у нього було, попросив, якщо є, надасться можливість, що видаткові він довезе, але щоб зовсім не проїхати пустим, передав ці документи. Ну, додаткові документи, це взагалі для податкового органу. От витягнули те, що. А додаткові накладні підтверджують приймання передачі саме... Я знала, от, чесно, я все-таки посчитала нужно взяти все, що він віддав. Все це залучає до нетрібно справи. По запереченням я прошу суд не розглядати їх, тому що ми нові документи отримали, ознайомлюсь, допишу уточнення. А це по розробці якраз, що немає жодних документів про підтвердження. А суд витрубовував її розправ, деякі документи. Якщо можливо, заздалегідь, так, ми вже відкладали до вас. Я людям передам. Заздалегідь до судового засідання передайте документи супровідним листом, щоб ми могли вже не відкладати розгляд справи, тому що у нас вже і строки закінчуються розгляду справи. У нас, якщо я не помиляюсь, останній строк 26 грудня 2016 року, останній срок. Нам на спіти ще. Затвердити реєстровану кредиторію і провести засідання щодо вирішення питання щодо санації ліквідації підприємства. Так, наступне ТОВ Артур. Давайте. Будь ласка. По вашим кредиторським вимогам ви все надали? Я вже не пам'ятаю, які там вимоги були. Ось все. Ну то передайте. Ваша чисто. Все те, що не хватало. І заперечення, поки сука глядає. Заперечення, хто подає. Тож не проти я. Ну, в зв'язку з тим, що ще не було документів підтвердження суми визначення векселі, а ми будемо знайомитися з матеріалом справи, до цього заперечення. Але хочу пояснити суду, що ТОВ Артур, як кредитор, надав на підтвердження своєї заборгованості векселі, який виписаний 25 грудня 2016 року, у відповідності до статті 4 2016 року. Строком приділення до 1 березня 2016 року. Тобто це підписання цього векселя відбулося після порушення справи про банкрутство. У відповідності до статті 4 закону про обігу векселя передбачено, що в момент видання векселя всі грошові зобов'язання, які були виникали по іншим правочинам, вони припиняються і становляться нові зобов'язання, які випливають з векселя. Тому вважаю, все ж таки, ми ще знайомимося щодо первичних документів, бо саме сума заборгованості, яка зазначена в векселі, вона повинна бути відповідно до вимог цього закону підтверджена первинними документами, бо це саме повинні бути вимоги щодо поставки товару, оплати послуг та інше. Але все ж таки ми ознайомимося і доповнимося заперечення. Вважаю, все, якщо це вексель, це вже не є конкурсними вимогами, а є поточними вимогами, бо саме виники заборгованості по векселю після порушення справи по банкрутству. Так,
ви вважаєте, що це поточник? Ну, поки що так, так. Поки що так, але після ознайомлення з матеріалом справи щодо первинних документів ми надамо саме ще заперечення. Чи можна? Один раз ви сказали, що в зв'язку з порушенням справи про банкрутство векселян залучається і залучається до матеріальної справи. Тому подальші розсуждення відносно того, чи вексель той до 20-го чи до 20-го, я вважаю, не вони доречними. Вексель вилучили все. Заяву вони подали в місячний термін, як положено. З такого заперечення щодо місячного строку і подання саме заяви. Відповідно до вимог частини 1 статті 23 передбачено, що в разі порушення справи про банкрутство конкурсний кредитор зобов'язаний подати заяву з вимогами, документами, які підтверджують вимоги, а також частина 3 статті 23 передбачає ще і докази сплати судового збору. На сьогоднішній день уже в судовому засіданні, в попередньому судовому засіданні, лише подаються документи в підтвердження вимог. Тому вважаю, що взагалі, крім того, ухвалою суду ви повернули заяву, Артур. Ви казали, що є інша якась заява. На той момент, що у нас є всі юристи. Розумію. І суд, коли розглядає на такі справи, витребовує документи в підтвердження заяви. Так, зрозуміло. Так, стаття імперативно зазначає, що повинна бути в 30-денних заява, докази підтвердження сплати судового збору і докази підтвердження кредитор, своїх вимог. Кредитор, вважав надати як підтвердження, надав докази. Так. Но суд бачить, що недостатньо документів, він витребовує ці докази. Зрозуміло. Це по кожному, немає ні одного кредитора, тому якщо йти, як ви зазначаєте, вообще повинно бути повернути і на сьогоднішній день би ні один кредитор справі не звітав. Чому? Ну, тому що ко всім питання. Ну, всі нам дали докази сплати судового збору, докази підтвердження своїх кредиторських вимог. Так, закон визначає суд. Якщо немає доказів, суд залишає відкладає вирішення питання. Це судопитання щодо розгляду заяви. Потім ще щось робить. Це все передбачено законом. Ну, все ж таки вважаю, що тут ну, давайте ми будемо споритись. Розуміло. І не робити тиск на суд. Так, вони думають, що всі Петренко тут мають фамілію. Відео добре показано, які статки у Петренко. І церква навіть на території. Так, їм там наступний готов натхнення. Прошу. Якщо не помиляюсь, попереднє судове засідання. Постачальник. Так, я виправила, бо не знайшла того договору, просто не можу знайти. Ну, так не може бути, виправила. Ну, я його завірила, ваша честь. Ну, обидві сторони повинні завірити. Обидві сторони завірили. Бачу тільки початку віка. Ваша честь, я можу зараз завірити. Я прошу прощення, але ж я керівник натхнення. Повинно все відповідати нормам Балтійського обліку, по-перше. По-друге, відповідати нормам юридичного. Ні, я дозволю. Я просто кажу, як мені важко доводиться працювати з людьми юристами. Людина зробила статок 5 мільйонів євро своїми силами. Жінка, в неї нема вищої освіти. Ай-яй-яй. Нічого кіно про неї знімемо.
У мене шоста. Шоста буде вища, юридична. Дмитрий Іванов на равні. Івана все переманює для себе робити, він не хоче. Відкладаємо цю справу. Я вибачився. Ну я попереджав. Ну що це таке? Ну це ми засідання робимо, ринок якийсь, базар, чи що ж тут? Зачем?